Нарівен це недавно, недавно зареєстрований препарат у нас в Україні, і він, власне кажучи, відноситься до групи так званих осмотичних деконгестантів, ну щось тіпа гіпертонічної морської води. Ну, на жаль, шановні колеги, нарівент у нас в Україні не зареєстрований як лікарський засіб. Він зареєстрований як засіб для гігієни носової порожньої. Ну, скажімо так, він зареєстрований як засіб для гігієни слизових оболонок. Тому з цієї трибуни я не можу рекомендувати використання Нарівента. Ми лікарі, ми повинні лікувати ліками. Тому ми лікарі. Все, що не стосується ліків, воно не прогнозовано. Отак, От як Володимир Ісакович нам сказав недавно, воно не пригнозовано ну, ні по чому. Тому що це є фактично дозвіл, дозвіл на їхню продажу йде е, не від Міністерства охорони здоров'я, а від Міністерства сільського господарства. Так? Так воно і є.